Саме з цих білих етикеток, відомих на той час кримських вин, Ірина Калініченко і почала збирати свою колекцію. Пляшка за пляшкою до неї потрапляли лише найсмачніші екземпляри, сміється жінка. Все, аби знати, які напої рекомендувати. Зараз, каже жінка, через велике розмаїття алкоголю та гарних пляшок збір колекції призупинився. Каже, грошей не напасешся. А ось часи дефіциту був навіть певний азарт. Началось это очень давно, многие смеются, ну надо же, когда я еще была школьницей, конец 60-х годов. А почему? Потому что мой отец часто ездил в Крым, он привозил вина сюда, в Харьков, огромными фурами, вот, и привозил великолепные вина с очень красивыми этикетками. Вот они вот здесь, одни из первых, вот такие белые, массандровские. Зараз колекція Ірини налічує близько 300 етикеток. Втім, на виставці Каразінського університету звичайні хобі та незвичні колекції університетських людей представлені лише кілька десятків найцікавіших екземплярів. Найдорожча з них – етикетка з відомого на весь світ шампанського – потрапила до колекції колекціонерки зовсім нещодавно. Каже, родичка привезла з-за кордону. Із Франції бутилку шампанського, яку я всю життя мечтала спробувати. Знаменита вдова Кліко. Вот это шампанское, брют, и вот его вы можете видеть и в этой экспозиции. А ось колекція інженера Сергія Сідоровського з десяток старовинних прасок, деякими з яких користувалася ще його прабабуся. Тут наглядно можна спостерігати еволюцію цих побутових предметів. Поповнювати колекцію сучасними прасками, зізнається Сергій, не буде, бо вони жодної цінності не мають. Інша справа – ось, наприклад, ця чавунна, вагою більше 4 кілограмів. Ще цікавий тюжок. Ну, він має назву дельфін, тому що от в нього є хвост і майже тут можна побачити також очі. А як ним користувалися? Ну, його встановлена вона на щось гаряче. Це утюг, який використовувався на углях. Сюди засипалися вуглі і після цього чого закривалися і прасували. Олівець з Гарварда поклав початок колекції доктора історичних наук Сергія Посохова. Придбавши його в славетному виші США, спочатку користувався. Та в процесі вирішив зберегти на згадку. І вже тепер, через майже 20 років, колекція олівців історика, привезених з близько 30 країн, сягає сотні. Розпочав я цю справу десь 20 років тому. І зазвичай я купував олівці в університетах, де я був, в музеях, де я був, в архівах, де я був. Тобто це така обмежена, так би мовити, сфера, да, де я купував ці олівці. Ну і деякі дарували мої колеги, коли питали мене, що тобі привезти. Я кажу, можете олівця привезти, це недорого, я думав би про це також. За словами директорки університетського музею Вікторії Ващенко, виставка приватних колекцій викладачів університету по-своєму унікальна. Кожна експозиція налічує по 20-30 екземплярів. Різний вік, тому що колекція гуциків, наприклад, це починаючи з першої половини 19 століття до початку 20-го, тому що вони пов'язані з уніформою і тими знаками, які наносилися на ці гудзики. Там є достатньо такі унікальні речі, ну, наприклад, там гудзик військового з Франції періоду Кримської війни. Незвичайна виставка працюватиме в музеї історії університету аж до початку листопада. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості.